Добрий день сьогодні вам, славним, добрим сподарам. Ми до вас з собою привезли скарб великий, наші танці і наші пісні. І коли ви знайшли хвилинку, де прийшли для відпочинку, то просимо вас не сумувати, а разом з нами танчить і співати. Музыкантики, дороженькие, а заиграйте еще что-нибудь такое веселое, как я листым хлопцам могла потанчить. З такою дзяўчынай пазнаёміўся. Танчылі, нават телефон дала. Цудоўны дзень. Іж, які ти розумний. Хочеш і жонку міць з дзяўчатамі песні пець? Ведаю я гэтыя песні. Яны такія кароткія і сумныя. Ой, сивый конь бяжит, на ним бела грива. Ой, спонаравилась мне тая девчина. Ой, спонаравилась, ой, спонаравилась.
как я еличаника. Ой, падай, девчина, ой, падай, девчина, на коня рушаньку. Ой, падай, девчина, ой, падай, девчина, на коня рушаньку. Руки не подала, три слова сказала. Някай би я была, някай бы я была, Как коня не знала. матує кахання, Зря жура раня. Як соніка зійде, як соніка зійде, как коня зійде. Як соніка зійде, як соніка зійде, как коня зійде, как коня зійде. Ой, сивий коні вяжить. Добрая была песня, але ж сумная. Але, девки, хлопцы, давайте не будем сумовать. Давайте про чернявую спевать. Давай, Ура! давай. Чернява,
цяжка ў разлуцы. Так цяжка. Ну, калі нема такой магчымасці сустрэцца, давай хоць заспяваем. Ну так давайте, что? Давай.
Цікаве такое? Такое цікаве. Вельми цікаве. Ну що, розказуйте. Что ты забылася? Была на базаре и забылася. Ой. Что ты грибы купить? Надо в лес идти. Пойдем. Ну пойдем. Пойдем, конечно. Разберемся.